році буде прем'єра у Львові. У нас є навіть пісня вже готова. Алла Пугачова чи Світлана Лобода? Я з колаборантами не спілкуюсь. Ми в турі 26 чоловік, це не так просто. З Михайлом готуємось до гастролей в Канаді, в Америці, в Аргентині, в Австралії. Хейт чи підлабузництво? Так само чуємо сирени, так само постійно в стресі. Війна змінила всіх. Пісня про перемогу? Хай заможна завжди буде ця родина, хай сьогодні все святкує Катерина. Партнер програми «Модний дім» Мері Лу. Сьогодні у програмі народна артистка України Катерина Бужинська та заслужений артист Михайло Грицкан. Неймовірний дует, який популяризує українські пісні, мову та культуру не тільки на рідній землі, але і за її межами. Вони активно підтримують нашу армію та співають не тільки для людей, але і для перемоги. Ми мріяли кохати, як кохали колись, сьогодні мої мрії збулись. Вітаю глядачів телеканалу «Правда, тут Львів». Це проєкт UA Style. Говоритимемо про наше, українське, про артистів, які своїми піснями прославляють Україну і нашу рідну мову, про тих, хто збагачує нашу культуру. Вітаю, я рада бачити вас у нашій студії. Сьогодні ваш концерт у Львові. Отож, які ваші емоції та що ви очікуєте від львівської публіки? Я би сказав, що це не концерт, це зустріч. У нас благодійний всеукраїнський тур незламної країни під назвою «Воля». І у нас мета цих наших зустрічей – допомагати нашим бійцям, які сьогодні знаходяться на передовій. Вони мають знати, що вони не залишились наодинці з війною, з бідою, а всі люди, всі на своїх фронтах роблять все для нашої спільної перемоги. Тому сьогодні Львів у нас п'яте місто, але завжди це особливий буде концерт, тому що Львів – це є місто, де люблять творчість, де люблять українську пісню. І сьогодні буде, я впевнений, що класна зустріч наша. Для мене Львів – одне з улюблених міст, старовинних, європейських. І завжди приїзд у Львів – це для мене свято. А ще я завжди в своїх інтерв'ю кажу, що якраз львів'яни, галичани – це ті потужні, це основа, які завжди тримали стрій. Українська мова, українська пісня, культура роками, віками, століттями якраз саме тут. Це все от просто такий неймовірний пласт, за що я вам дуже дякую. Я вже нічого не кажу, що я вперше закохався, це в Радехові, Львівська область. Розкажіть про свій виступ в Коломиї. Що було тоді? Це був неймовірний концерт, тому що всі гроші, які ми збираємо для наших воїнів, героїв, захисників ЗСУ, йдуть на 10-ту окрему гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс», яку так боїться ворог, яким відкрили в Києві музей і в якій служить мій рідний брат, позивний журналіст. І якраз вчора вийшов на сцену командир, було багато воїнів, ми співали для них, об'єднали всіх українців, заспівали навіть з військовим оркестром «Едельвейс», заспівали гімн Україну і пісню «Захищай» із зброєю в руках нашу незалежну Україну і отримали подяки від командира. Мені дуже подобається ваш дует, особливо ваша нова пісня «Весілля». Тож розкажіть, чия це була ідея? Та чи плануєте ви записувати нові пісні в такому чудовому дуеті? Це навіть не ідея. Ви знаєте, до речі, зараз, як ніколи, якість і, мені здається, що весілля, реєстрація шлюбів стала вільною, але воно дуже в декілька разів більше, ніж в мирний час. Зараз люди живуть одним днем і розуміють, що кохання – це те, що нас лікує, тримає, дає нам сили боротися і перемагати. І ти правий, Михайло, дійсно статистика каже, що в 7 разів зросло створювання нових родин українських, і ми вирішили зробити таку пісню, щоб люди розуміли, що буде завтра, щоб народжувалися діти, що ми переможемо, що все буде добре, і будемо жити, і любити. І така прекрасна пісня вийшла. Я впевнена, що у Львові сьогодні просто її прекрасно сприймуть. Це буде прем'єра у Львові. І для наших телеглядачів військові, які, ну, одружуються. Ми запрошуємо вас прийняти участь в нашому відеокліпі на пісню «Весілля». Ми прийдемо і подаруємо нашу пісню для вас на ваше весілля. Чи можете ви, будь ласка, виконати невеличкий куплетик із цієї пісні? На весіллі скрипка грає і гітара, а навколо знов лунає файна пара. Хай заможна завжди буде ця родина, хай сьогодні вся святкує Катерина. Чудово, дуже гарно, мені дуже подобається. Давайте перейдемо до благодійних концертів, благодійних турів. Чи плануєте ви організовувати ще їх далі? Ми плануємо організовувати, але є таке, що кажуть, хочеш розсмішити Бога, розкажи про свої плани. Тому ми нічого не плануємо. Ми сьогодні живемо, як казала Катерина, одним днем. Ми робимо сьогодні те, що потрібно. Ми взагалі би хотіли планувати переможний тур. І хочемо його мати, і навіть, хочу сказати, лише для вас і для наших телеглядачів. У нас є навіть пісня вже готова. Пісня про перемогу? Не про, а переможна. Переможна пісня. Будуть тури обов'язково. Ми вже, можна сказати, провели міні-тур країнами Європи. І з Михайлом готуємось до гастролей в Канаді, в Америці, в Аргентині, в Австралії. Будемо об'єднувати всіх українців по усіх континентах заради перемоги України. І зараз для нас найважливіше, що ми тут, в Україні, зі своїм народом. Так само чуємо сирени, так само постійно в стресі. Але тримаємось і дякуємо нашим найкращим захисникам ЗСУ, ППО, які сьогодні, ви бачили, що в Києві 54 шахіди, але 52 збили. Молодці. Слава Україні! Слава українському народу і нашим захисникам. І дякуємо також нашим друзям, нашим партнерам, які завжди йдуть поруч з нами, які допомагають нам в цьому турі. Тому що на сьогоднішній день ми в турі 26 чоловік. Це не так просто їхати, не так просто робити благодійні концерти, тим більше під час війни. Спасибі нашим друзям, які підтримують. Графік у нас дуже плотний, тому що ми кожен день, день в день концерт, і переїзди, і їдемо, дякуємо нашим друзям, які допомагають їхати і під час після 12, коли вже комендантська година. Ось, наприклад, сьогодні приїхали в 2 часа ночі у Львів. О 2 годині ночі приїхали у Львів. А вже ранком? Вже у нас друге інтерв'ю, саундчек, і сьогодні о 5 концерт. Ви часто виступаєте в Європі, отож, як європейська публіка реагує на вас, як на українських виконавців? Чи не було якихось некоректних моментів? Прекрасно реагують. Ну, я ще в 16-му році робила європейський тур задля допомоги дітям-сиротам, батьки яких загинули у зоні АТО. І фінальний концерт відбувався на сцені Львівської опери, де ми передавали офіційно всі гроші, які ми зібрали. А зараз з Михайлом ми подорожуємо з концертами, виступаємо, підтримуємо Україну, популяризуємо українську культуру по всьому світі. І прекрасне ставлення, наприклад, на Гібралтарі, це шматочок, це маленька скеля, в Іспанії, але ця скеля – це вже Великобританія. Ми підняли прапор 10-ї бригади «Едельвейс». І відразу багато людей з усього світу підійшли до нас і нам аплодували. Ми, до речі, співали біля скелі нашу головну пісню, наш головний меседж на сьогоднішній день – це є «Захищай Україну». Це пісня, яка присвячується нашим синам і донькам, які сьогодні героям сьогодення. І вони аплодували, і всі просили з нами фотографуватись, і вони стали всі разом. І висловлювали свою підтримку, сказали, Україна переможе, ви з вами вперед, весь цивілізований світ зараз з Україною. І навіть заспівали з нами. Захищай і зброєю в руках нашу незалежну Україну, і подвиги залишаться в віках. Героїв української родини, захищай і зброєю в руках нашу незалежну Україну, і подвиги залишаться віка героїв української родини. Дуже дякую, мені дуже подобається ваша творчість. А скажіть, чи змінилося ваше життя з початку повномасштабного вторгнення? Звичайно, змінилося, як у всіх людей, тому що артисти такі ж самі люди. Мені в перший день війни я побачила війну своїми очима, вивезла до Болгарії 3 своїх дітей, рятувала їх, а потім поверталася декілька разів. І вирішила для себе, що я буду в Україні, я хочу бути тут. Нема для мене ніде кращого міста в світі, хоча зараз всі кордони для нас, українців, відкриті, але Україна – то наша земля, і краще, ніж тут, ніде нема. І ми нікому її не віддамо. Так. Я думаю, що війна змінила всіх. Всі зрозуміли, що таке життя, всі зрозуміли, що таке Україна, всі зрозуміли, що таке друг. І який український незламний народ, за яким зараз слідкує, спостерігає весь світ. Я ще хотів підчеркнути ще раз жінок України, тому що я думаю, що для кого не секрет, що наші українки найгарніші де? У світі. Да. Але вони і найсміливіші, тому що я виступав 3 березня у Харкові, мене запросив Геннадій Терехов, мер. І я побачив ці очі цих жінок, які не виїхали з Харкова і з початку війни допомагали йому в організації міста. І я побачив ці очі сміливі, гарні, і я зрозумів, що нас ніхто не здолає. А я вчора в Коломиї звернула увагу на жінок-військових, які були у військовій формі. Вони служать в ЗСУ, і так само, як і чоловіки, захищають нашу батьківщину. В якому місті після нашої перемоги ви плануєте свій концерт? Севастополь. Чому саме він? Тому що це має бути переможний, наші перемоги в Севастополі, концерт переможний. Ми плануємо в Палаці Україна в місті Київ, в драмтеатрі міста Львів. І правильно, як сказав Михайло. І в Ялті, як казав. В українському Криму. Є дуже багато артистів, які з початку повномасштабного вторгнення змінили своє ставлення, переїхали до України, проте до того часу виступали в Росії. Тож чи є серед них ваші колеги та яке ваше ставлення до таких людей? Я з колаборантами не спілкуюсь. З 2014 року я перестала спілкуватись з усіма моїми колись російськими колегами. І вважаю, що в нас немає нічого спільного, вони нам не будуть ніколи браттями, ми не забудемо і не пробачимо. У нас це є своє, ми прекрасна нація, у нас чудова, неймовірна культура, у нас найкращі в світі люди. А з приводу наших колег-українців, Бог їм суддя, в нашому колі спілкування тільки патріоти і люди, яким можна довіряти. Наприклад, я знаю, що з Михайлом я можу піти і на передову, що він мене прикриє, так само, як і я його. Партнер програми «Модний дім» Мері Лу. Давайте тепер перейдемо до традиційної рубрики нашої програми. Це бліц-запитання. Отож, ви готові? Завжди готові. Тур Україною чи Європою? Україною. Світом. Популярність чи гроші? Популярність. Задоволення. А в нас нема 3-го варіанту, тільки 2 відповіді. У мене 3. Співати вживу чи під фонограму? Вживу. Душею. Розум чи краса? І те, і друге. 50/50. Ну, для жінок розум, я думаю, не важливий. Як це так? Хоча для мене жінка має бути дуже розумна. Відпустка в Україні чи за кордоном? В світі. В Чернівцях. Алла Пугачова чи Світлана Лобода? Софія Ротаро. Чудово. Навчилась втретє вибирати. А у вас який варіант? Василь Зінкевич. Хейт чи підлабузництво? Хейт. Хейт. Чи складно вам переживати критику? Конструктивну, навіть круто, і я завжди дякую. Якщо дійсно я розумію, що це людина-професіонал, і вона може сказати правду і підказати. за правду, ну як, тяжко, але після якогось терміну все-таки дякую за неї. Чи бувають моменти вигорання? Звичайно, ми всі люди. Звичайно. Відпочинок на Балі чи в Криму? В Карпатах. Поки що. На Гібралтарі. Для мене немає законів, де, напевно, важливіше з ким. Дуже дякую вам за розмову. Бажаю вам чудових концертів та запальної публіки. Дякую вам за запрошення. І хочу всім побажати глядачам «Правда» тут, у Львові, бути сильними, вірити в свої сили, гідно пройти всі життєві труднощі і використовувати свій потенціал на всі 100. З любов'ю до вас, Михайло Грицкан. А я, Катерина Бужинська, хочу попросити кожного з нас активно працювати в тилу. Культурний фронт, духовний фронт, молитовний фронт, ми, жіночки. Кожен з нас все робимо задля перемоги України. До зустрічі на наших концертах. З Богом, з нами правда. Україна переможе. Слава Україні! Героям слава! Партнер програми «Модний дім» Мері Лу. А глядачам нагадую, це проєкт UA Style, а стиль у нас один – бути сильними, вільними, вірними, підтримувати одне одного і робити все, що в наших силах для перемоги.